Формування партійних списків, складання програми та основної стратегії політичної сили – так готуються сьогодні до місцевих виборів. Цими вихідними команда Дніпра провела з'їзд партії, де були визначені головні напрямки роботи, представлена програма та обраний кандидат на пост міського голови. Одноголосним рішенням ним став Дмитро Семеренко. Я хочу змінити город Дніпро. Я хочу, щоб він був комфортний город для життя. Щоб в цьому місті ми хотіли, щоб жили наші діти, а не думати, мій дитина підростає, я хотів би, щоб він жив в Лондоні, вчився в Києві, як мінімум, і щось ще. Я хочу, щоб город був удобен для всіх нас. Крім того, на партійних зборах затвердили єдиний виборчий список до міської ради. Це 41 особа. А також визначили кандидатів за округами. Основним пріоритетом політична сила «Команда Дніпра» обрала для себе комфортне життя мешканців міста. Програма партії складається з декількох ключових моментів – екологія, доступний транспорт, розвиток культурного потенціалу міста. Лідерка політичної сили Олександра Клімова говорить, писали програму люди, які живуть в Дніпрі і хочуть змінити його на краще. Місія наша, завдання, щоб покращити взаємодію між владою та громадою, відкрити владу, зробити її більш прозорою, щоб вона вийшла до людей, щоб вона спілкувалася з людьми, щоб вона залучала людей до процесу керування. В нашій команді є лікарі, є бізнесмени, є підприємці, є педагоги, є багата кількість громадських діячів, є працівники культури, освіти. Це дуже різноманітні сфери життя представлені в нас.